На великодні свята у Запоріжжі та області посилять фільтраційні заходи. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Задля безпеки закликають уникати місця скупчення людей та утриматися від відвідування масових заходів. Будуть посилено працювати співробітники Національної поліції, Служби безпеки, всіх відповідних служб для того, щоб забезпечити правопорядок на найближчі декілька тижнів. Це суто для того, щоб унеможливити провокації, ті, які ворог готує. У Великдень для забезпечення правопорядку та безпеки планують залучити понад 1000 правоохоронців. Про це повідомив начальник управління превентивної діяльності Роман Крупеницький. Ми плануємо взагалі залучити 850 поліцейських, які будуть нести службу в нарядах по охороні публічного порядку, безпеки дорожнього руху, слідчо-оперативні групи. Окремі завдання вже отримали вибухотехніки, які будуть працювати також біля храмів і обслідувати їх. Також окремо у нас буде залучено 274 поліцейських, які будуть нести службу безпосередньо біля культових споруд. У Запоріжжі нічну службу проводити не будуть. Втім, планують вести онлайн-трансляцію у тих храмах, де є технічна можливість, говорить єпископ Запорізький та Мелітопольський Фотій. За його словами, під час повітряних тривог службу не припинятимуть. Згідно канонів Православної церкви, якщо почалася служба, ми вже зупиняти вже її не можемо. На території храму обов'язково так само висить інформація щодо найближчого укриття, де воно знаходиться. В разі повітряної тривоги люди, щоб туди направлялися. Ганна Давидова, Владислав Каящук, Суспільне, новини Запоріжжя.